Ганна – професійна акторка, вже 3 роки викладає танці. Тепер, каже, з її 5 робіт не залишилось жодної. А заняття онлайн для неї – не варіант. Вони в мене суперкласні, артистичні і показують свої здібності тут, зі мною і перед батьками. То ви уявляєте, що буде вдома, якщо я буду в трансляції з ними. Школи, в яких працювала Ганна, от уже 2 місяці на карантині. Вона вперто шукала нову роботу, оскільки людина творча, думала стати СММ-ником. Та зрозуміла, танці до душі ближчі. Я просто навіть піти якимось продавцем, тебе ніхто там не чекає. Тим часом вакансії викладачів танців і справді обмаль. Приміром, на цьому сайті з пошуку роботи їх 9. Експерти радять не опускати руки і змінювати фах. Принаймні тимчасово. Так, за порадою прем'єра можна стати озеленювачем або ж класти бруківку. Той таки прем'єр обіцяв, що в травні українцям запропонують 500 тисяч нових робочих місць. Та де вони, тепер не знає й сам. Завдання стоїть створити 500 тисяч робочих місць. На жаль, не знаю навіть, що вам відповісти. Тимчасова робота не за фахом і менш престижна, ніж була, вам не в сором. А для працевлаштування в майбутньому – навіть плюс, кажуть фахівці ринку праці. Не соромно працювати в кризу, де прийдеться. І це краще для майбутнього роботодавця, що він бачить, що ви билися, що ви боєць, що ви намагалися підпрацювати. Тим, кому роботу змінити не вдалося, доводиться затягувати паски. В Держцентрі зайнятості кажуть – безробітних на 20 травня – 501 тисяча – на 64% більше, ніж минулого року. Економічна криза продовжується, то люди втрачають роботу. І тут втрати складають приблизно 53,5 мільярди доларів. У ЮНІСЕФ прогноз песимістичний. В Україні за межею бідності можуть опинитися до 6 мільйонів людей. Все через коронакризу. Хоча ми пасли задніх і до неї. Як рахував МВФ, 2 роки тому Україна – найбідніша країна Європи. У кожного своя межа бідності. Зеленський каже, хто в одній країні бідний, для України він ще здатний нормально жити. Бо маємо інші стандарти життя. Вже не пам'ятаю всі цифри, мені здається, що це всі люди, які будуть отримувати десь 5-6 тисяч гривень. І вони їх вважають, що вони бідні. Так, це дійсно дуже мала заробітна плата в порівнянні з європейськими чи американськими стандартами. Я розумію, що у них 200-250 доларів – це мізерні заробітні плати. У нас це теж маленька заробітна плата, але у нас це не є бідністю. Тим часом Ганна береться рахувати. 5 гривень. Морквочка – 6 гривень за кілограм, не за морквинку. Тому, будь ласка, біжимо, беремо. Так, єдине, вам треба потратитися трішки більше на олійку. Гречка, пачка, там, вона постійно дорожче, 30 гривень беремо. А ще ж платити за квартиру водночас запевняє, як треба буде, проживе і за 5 тисяч. Сергій Данилов, співавтор дослідження «Культура бідності в Україні», каже, хоч і не суттєво, та карантин змінить тенденцію пошуку роботи. Ми будемо бачити такі різноспрямовані процеси, як збільшення інтересу до свого, грубо кажучи, населеного пункту, так і збільшення бажання не просто виїхати на заробітки, а повноцінно переїхати з зміною громадянства. І з третього боку ми будемо бачити тих, хто буде виправдовувати свою бездіяльність і продовжувати свою культуру бідності, отримавши додатковий аргумент. А Ганна не береться шукати аргументи, лише радіє, що країна починає потроху виходити з карантину.